Кабінет міністрів тимчасово поклав виконання обов'язків голови Державної фіскальної служби України на Дениса Гутенка. Свої посадові зобов'язання він виконує вже від сьогодні. До цього моменту Гутенко був директором департаменту таргетингу та управління митними ризиками ДФС. Нагадаю, 17 липня уряд звільнив виконувача обов'язків голови фіскальної служби Олександра Власова. Разом з тим зауважу, що наразі ДФС рішенням уряду поділено на два окремі відомства – митно-податкову службу. Керівником податкової в травні за результатами конкурсу став Сергій Варламанов. Митників очолив заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Максим Нефіодов.